19 числа о 3:22 ночі на оперативно-координаційний центр надійшло повідомлення про те, що горить приватний автомобіль Ford Focus на вулиці Козацькій в обласному центрі. Негайно на місце події було направлено чергове відділення ГСПТ та першої державно-пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття підрозділів було встановлено, що пожежа виникла в моторному відсіку автомобіля та існує ймовірність перекидання вогню на поруч розташований Део Ланос. Завдяки оперативним та злагодженим діям бійців ДСНС пожежу вдалося локалізувати о 3:28 та ліквідувати о 3:31, не допустивши поширення вогню на поруч розташований автомобіль. Ймовірна причина пожежі – підпал.